Минулої доби на фронті один наш військовий поранений, а від травм, отриманих напередодні у шпиталі, помер український захисник. Минулої доби ворог атакував 11 разів, били із гармат БМП, гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Від початку цієї доби російські окупанти поки не стріляли. Про будні українських бійців – репортаж з передової далі. В степах Донбасу на передову після дощу можна проїхати тільки на машинах підвищеної прохідності. Земля тут чорнозему переміж з глиною випробовує навіть досвідчених військових. Спочатку киркою, потім лопатою бійці окопуються як можна глибше. Від цього буквально залежить їхнє життя. Земля стверділа, тобто як бетон стало. Ну, ми все одно копаємо. Мінімум 2 години на день на окопи, а ще бойові чергування, наряди і поточні побутові справи. Тим більше, що під Донецьком українських військовослужбовців російські найманці завжди тримають у відмінній формі. Кожного вечора та кожного ранку противник розпочинає з проведенням артпідготовки своєї. Працюють, як правило, мінометом 20-го калібру. Крупнокаліберними кулеметами. Але якщо раптом увечері тиша, бійці теж часу не гають. Заготівля дрів на передовій – це теж невід'ємні будні. Нам всього вистачає, якщо чесно. Не будемо лукавити, вистачає всього. Жалітися нема на що. Тетяна Уралова, Сергій Конопльов, Павло Анісовець. Факти ICTV.